Вітаю всіх, хто нас дивиться. На часі спортивна тематика. Сьогодні у гостях Ігор Гоцул, перший заступник міністра молоді та спорту України, президент Федерації легкої атлетики України і віце-президент Національного олімпійського комітету. Ми раді вітати вас на Тернопільщині в нас, зокрема, і в нашій студії. Добрий день. Ваші враження, знаю, що ви з громадськістю зустрічалися, встигли побувати на деяких спортивних об'єктах. Коротко про основне. Основні речі такі. Ми з самого ранку ми зустрічалися з головою обласної державної адміністрації, з міським головою і обговорювали актуальні питання розвитку спорту і молодіжної політики в області, в місті. Треба говорити про те, що Тернопільщина взагалі дуже непогано виглядає на тлі, на фоні інших областей, і особливих таких проблем з цими напрямками нема. Але ми завжди прагнемо кращого, і тому ми говорили про те, що треба, на що треба звернути увагу, на чому треба зосередитися для того, щоб не просто не бути відстаючим, а для того, щоб спробувати бути одним із лідерів. Я можу з задоволенням сказати, що я побачив достатньо серйозне таке налаштування і зацікавленість обох керівників в тому, щоб питання і фізичної культури, і спорту, і питання молодіжної політики найкращим чином вирішувалися. І були надані мною там певні рекомендації, певні спостереження, які ми робимо в міністерстві. І ми обмінялися думками про нашу можливу співпрацю. Це те, що реально, я думаю, що буде працювати. Також я відвідав два достатньо таких проблемних спортивних об'єкти. Це лижо-ролерна траса біатлонна, яка зараз під знаком запитання, так, її розширення. Так, її подальше існування є проблемним, воно потребує системного такого серйозного вирішення, і ми обговорювали і з активом цього виду спорту, і з спортивним керівництвом області, обговорювали можливі шляхи такого вирішення, яка може бути стратегія розвитку цього об'єкту, яку допомогу може надати Міністерство молоді і спорту, чого ми будемо намагатися уникнути, вирішують ці питання. Тобто така професійна розмова відбулася, і далі будемо продовжувати обмінюватися думками з цього приводу. І зараз, як я розумію, на рівні області формується така стратегія вже розвитку цього об'єкту, і міністерство буде стороною, яка буде всіляко сприяти тому, що ми зацікавлені в тому, щоб цей об'єкт не тільки зберігся, а щоб він далі розвивався. Також ми дивилися висловальний канал, маючи таку велику водну, таку велику воду, треба його використовувати для потреб спорту. І проєкт інвестиційний, проєкт, який підготовлений, виглядає надзвичайно цікаво, виглядає сучасно, виглядає як реальний. І я думаю, що він може бути реалізований. Ми теж говорили про те, що міністерство готово всіляко сприяти тому, щоб саме в такому вигляді він був реалізований. Також сьогодні в мене відбулося дві зустрічі з громадським активом. Одна зустріч на презентації книги про історію легкої атлетики в Тернопільській області. І велика зустріч з спортивним активом і з керівниками районних державних адміністрацій, де ми говорили про проблеми, виклики сучасності, пов'язані з розвитком спорту. І дуже багато актуальних питань
обговорювалося, обмін думками такий відбувався. Ну, взагалі такі речі, такі зустрічі дуже корисні не тільки з точки зору того, що ми приносимо, приїжджаємо з міністерства і розказуємо, як треба людям жити. А це важливо з точки зору того, що ми постійно маємо чути людей, постійно маємо чути ті проблеми, з якими вони стикаються, і, відповідно, оперативно реагувати вже на рівні міністерства. І тому це такий взаємовигідний обмін думками, поглядами. Він відбувся достатньо, як на мене, конструктивно. Угу. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97. Пане Ігоре, якраз от дві бази, які ви згадували, висловальний канал і база Підгороднього, якраз є «Колос» і «Буревісник», які через фонд соціального страхування, одна із тих шкіл, які під знаком запитання через фонд не може фінансувати, перекинути на місцеві, обласні. І так, як кажуть, з року в рік ми перекидаємо кудись. В школі на Тернопільщині 8, по Україні це взагалі велика кількість таких шкіл. Як бути? Окрім того, щоб перекидати на місцеві чи на обласні управління, які мають їх фінансувати? Ну, так, на сьогодні це майно оформлене як майно відповідно громадських організацій фізкультурно-спортивної спрямованості. Але тут треба дивитися глибше і треба подивитися, чи дійсно вони первісно належали цим організаціям. От як нещодавно Міністерство молоді і спорту виграло суд у Федерації профспілок України стосовно одного великого спортивного об'єкту в Києві, коли ми змогли довести, що цей об'єкт не був створений за гроші Федерації профспілок України. Він був створений за рахунок підприємств, а свого часу Федерація профспілок оформила його собі в власність, скориставшись тоді загальною невизначеністю на етапі формування нашої держави. Це достатньо жорстке було рішення, але воно було обумовлено тим, що ми не змогли знайти спільної мови щодо стратегії розвитку цього об'єкту. Ну, не стратегії розвитку, а взагалі існування цього об'єкту, оскільки Федерація профспілок практично привела до того, що цей об'єкт був на межі загибелі. Це така крайня точка, яка може бути, але це теж влада може піти на такий крок. В разі, якщо не буде знайдено компроміс з відповідними громадськими організаціями, і вони тут мають розуміти свою відповідальність перед громадою, розуміти свою відповідальність перед тисячами дітей, які можуть приходити туди в своїй секції. Якщо вони не спроможні самостійно дати раду цим об'єктам, мабуть, було б доцільно, щоб вони добровільно передали ці об'єкти вже, наприклад, в обласну чи міську власність, і далі вони могли б спокійно розвиватися. Ми, як міністерство, будемо намагатися бути таким модератором цих процесів, в тому числі і такого роду перемовин. Ну, спорт також якраз в режимі очікування і в режимі реформ. Але, на жаль, чомусь реформи в Україні відбуваються шляхом знищення або що воно зникає в нас десь. Як правильно? Знаю, що ви маєте європейський досвід саме управлінський, що ви були багато часу за кордоном також по легкій атлетиці. І от чи реально нам змінити, як кажуть, правила у спорті, саме управлінському спорті, того, що дуже багато бюрократії є, зокрема, у спорті, і вона от мішає. Так само, як на одного широкі штати, які от були при тих самих громадських організаціях спортивних, і вони хочуть всіх залишити, а воно неправильно. Або продубльовані види спорту там, а інші навпаки тільки в приватних клубах. Як бути правильно? І це, мабуть, якраз ідея все реформ і завдання.
Звичайно, наша країна зараз реформується, наша країна серйозно змінюється, щось нам подобається, щось не подобається, але це реальний процес, який відбувається. І відповідно, що український спорт теж має змінюватися, і на сьогодні спорт продовжує бути значною мірою таким радянським, за сутністю своєї, за своєю філософією, за такою, за своїми, серед іншого, споживацькими підходами, які переважають спорт. І подобається нам чи не подобається, реальна потреба часу – це зміни в спорті. Вони обумовлені не бажанням когось щось змінити, а тими об'єктивними процесами, які відбуваються в державі. Радянська система спорту була надзвичайно ефективною з точки зору досягнення результату. Однак вона може бути, може існувати і можна ефективно працювати лише в умовах жорсткої адміністративно-командної системи, в умовах жорсткої централізації влади і ресурсів. Тому країни, які сповідують такий стиль управління, такі, наприклад, як там Білорусь, Китай і деякі інші не дуже дружні до нас країни, відповідно, вони застосовують або зберігають таку модель управління спортом. Україна обрала принципово інший шлях розвитку. Ми намагаємося імплементувати європейські стандарти. Ми вже давно живемо в умовах ринкової економіки і конкуренції з певними там проблемами, але реальність такова. І існування радянської системи спорту постійно вступає в протиріччя з реаліями нашого сьогодення. І ті приклади, от про які ми говорили, наприклад, цих двох баз, є саме підтвердженням такої тези. Тому нам потрібно змінювати спорт. Чим швидше ми це зробимо, тим більш успішні ми будемо. І Міністерство молоді і спорту достатньо серйозно вже цим опікується і достатньо багато в цьому напрямку зробили. Наприклад, ми активно співпрацюємо з федераціями з видів спорту, це громадські організації, це такий теж світовий досвід, європейська модель, коли саме федерація є відповідальною за розвиток свого виду спорту. Там сфокусовані фахівці, там є найбільша зацікавленість. І міністерство достатньо сміливо зараз делегує серйозні повноваження федераціям з розвитку їх конкретних видів спорту. Навіть в межах експерименту зараз ми з деякими федераціями працюємо, навіть віддаючи їм бюджетні кошти на проведення всіх заходів, і вони самостійно ними розпоряджаються. Друга складова тут – це розподіл, прозорий розподіл грошей. Тобто, що раніше відбувалося? Міністерстві якісь там чиновники міністерства ухвалювали рішення, який від спорту скільки грошей отримає. Ну, ми можемо тільки здогадуватися, які були критерії в тому, щоб... Хто кого знає. Да, в тому, щоб цей розподіл відбувся тим чи іншим чином. Зараз це відбувається принципово і інакше. В міністерстві запроваджен рейтинг видів спорту. Це об'єктивні показники, які базуються на результатах спортсменів на відповідальних міжнародних змаганнях, з одного боку. З іншого боку, на кількості дітей, які займаються в секціях з цього виду спорту. І за цим рейтингом бюджетні асигнування вже в автоматичному режимі розподіляються між видами спорту. Третя складова – ми виходимо з ініціативами законодавчого забезпечення, вже закріплення отакої філософії наших відносин. Там і кілька законопроєктів вже подано, частина ще розробляється і буде найближчим часом реалізована. Ну, наприклад, от
До цього часу нашим законом передбачено про те, що правила спортивних змагань мають затверджуватися спочатку Міністерством молоді і спорту, потім Міністерством юстиції, і після цього тільки вони можуть бути дійсними на території нашої держави. Ну, от уявіть, як це відбувається. Тобто федерація з виду спорту має перекласти правила там спочатку державною мовою, подати його в міністерстві. В міністерстві там купа людей розглядає ці правила, дивиться, ставить там запис, що вибачте, це там не відповідає нормопроектувальній техніці, які там в нас задіяні. Давайте отут перепишемо, тут змінимо, тут змінимо. Ну, тобто процес іде, триває кілька місяців, після цього міністерство затверджує, направляє в Міністерство юстиції, там ця процедура повторюється, і, скажімо, там через рік, півтора-два, правила нарешті будуть затверджені. За цей час правила міжнародні змінюються. Змінили, і треба наново писати. І відбувається парадокс, за якими правилами проводити змагання? За тими, що діють в світі, чи за тими, що діють в нашій країні? І ну, маємо розуміти, що ну, щоб чиновники не написали, все одно 11-метрові будуть бити з 11 метрів, а не з 15, не з 16. Тобто є багато таких, і таких дурниць достатньо багато, від яких просто треба позбавлятися. Ви якраз сказали, що щодо рейтингу, і ви виділяєте кошти. Наша Тернопільщина непогано виступає. Зокрема, ми і на зимову олімпіаду, і на літню олімпіаду, і на юнацькі ігри. Тобто ми завжди маємо учасників, показуємо результати. База Кременецька, саночників, лижників, сноубордисти завжди кращі біатлоністи, маємо олімпійську чемпіонку. Міністерство, на що цього року, наприклад, до кінця року чи наступний запланувало допомогти нам саме у базах? Тому що вони, на жаль, все-таки всі з Радянського Союзу ще. Це було одним з ключових моментів в наших розмовах із керівництвом області міста, із спортивним керівництвом, і спортивним активом. Ми говорили про те, що яким чином може будуватися сьогодні наша співпраця взаємовигідна. Було б нечесно з нашого боку сказати, що ми можемо там дати гроші, будь ласка, ось вам гроші, і будуйте, ремонтуйте. Це неможливо зараз, бо сьогодні інакше вибудовано бюджетний процес, вибудовано процес фінансування. І тому, яким чином відбувається наша підтримка тих чи інших спортивних об'єктів? Знову ж таки, не через якусь волю чиновника, а через здоровий глузд і через відповідні федерації. Ми зараз закладаємо в фінансування адекватні гроші на оренду і експлуатацію спортивних споруд. Тобто ми відійшли від філософії, коли ми намагалися безкоштовно щось отримати, викручували руки організаторам, просили нам дати, от ми спорт, ми хороші, дайте нам безкоштовно. Ми розуміємо, що спортивні об'єкти мають розвиватися, утримуватися, і для цього потрібні гроші. І зараз в бюджеті міністерства, він, до речі, в цьому році збільшений майже на 60%, це теж досягнення, яке реально ми змогли відстояти, закладені адекватні гроші на проведення навчально-тренувальних зборів і проведення змагань. І саме про це ми говорили керівництву. З нами вигідно працювати. Подивіться, що ви хочете прийняти. Подивіться, які об'єкти ви зможете зараз швидко зробити, і залучайте сюди заходи всеукраїнського характеру, і це буде давати вам доходи. Ну, наприклад, от два роки тому в Кіровограді був реставрований стадіон «Зірка». В минулому році в Луцьку був реставрований стадіон «Авангард». Як наслідок, вже в цьому році в нашому бюджеті заплановано приблизно по 10 мільйонів гривень витрат в кожному з цих місць. Тобто, окрім
окрім політичної і соціальної, є ще конкретно економічна вигода від залучення в місто, в область національних змагань і зборів національної команди. І от це та точка дотику, на якому може будуватися наше співробітництво. Якраз ви плавно підійшли до того, що ваше ближче – легка атлетика. Зокрема, у нас також багато білих плям. Маємо стадіон, оновлені доріжки, але не маємо манежу. Взагалі не знаю, чи ви знаєте, але ми маємо хорошу школу. Зокрема, федерації, от якраз ювілей в квітні місяці. Чи є якраз от від федерації, для розвитку? От від вас які поради, можливо, співпраця, вони нас почують, дослухаються. І от я думаю, що ми, як в Сумах можна провести чемпіонат України, я думаю, Тернопіль не гірше би справився, якби ми мали. Ми б задоволенням проводили тут, бо сьогодні недостатньо для у нас об'єктів, на яких можна проводити змагання національного рівня. І ми відкриті до співпраці з будь-яким регіоном України. На жаль, ви говорили про те, що у вас є стадіон, у вас нема жодного стадіону в області. Стадіон – це футбольне поле і бігові доріжки належні. Те, що от я сьогодні побачив, важко назвати стадіоном. Ми просто звикли і так кажемо, що в нас добре. Тому ми говорили сьогодні з міським головою, потім з його заступником, з керівництвом спортивного міста, з керівництвом стадіону про те, якою може бути наша співпраця. На жаль, параметри стадіону такі, що зараз важко його довести до стандартів повноцінних, таких, ну, наприклад, щоб можна було провести національний чемпіонат. Однак, якщо там буде укладено покриття сучасне, а не те, що зараз є, то ми готові пообіцяти Тернополю проведення тут навчально-тренувальних зборів збірних команд України. І це з одного боку, це вигідно економічно, це достатньо серйозні гроші. Ну, ми говорили про те, що щонайменше 2 мільйони на рік ми можемо тут витрачати. Друга складова – це приїжджають наші зірки, вони є прикладом для юних спортсменів, і вони приїжджають найкращі тренери, які можуть спілкуватися з тренерами місцевими і проводити якісь мастер-класи, якісь навчання. Тобто це з усіх боків вигідно, і це може бути таким моментом нашої співпраці. Повертаючись до вашого питання про допомогу від федерації, вже центральної федерації обласній. У нас серйозна програма такої допомоги, однак вона не зводиться тільки до допомоги матеріальної, хоча ця частина теж присутня, і ми щорічно виплачуємо певну фінансову допомогу нашій обласній федерації. В цьому році вона буде значно більше, оскільки вона вже зроблена диференційована в залежності від рейтингу. І рейтинг у Тернопільської федерації дуже непоганий. Вони на тлі інших, як організація, як інституція, виглядають непогано, і, відповідно, вони отримують відчутну користь від своєї роботи, від своїх зусиль. Однак ми вважаємо, що не тільки матеріально. В першу чергу, в нас час, можливо, інформація і досвід є не менш важливим, ніж гроші. Тому ми величезну увагу приділяємо навчанню. Ми проводимо дуже багато різних семінарів. Ми проводимо дуже багато якихось круглих столів, зустрічей. Зокрема, і в цьому році, і в минулому в нас був президент і віце-президенти Європейської федерації, провідні фахівці європейської легкої атлетики, які, і саме ми запрошували президентів, представників регіональних територіальних федерацій для такого спілкування, для такого досвіду. В травні
ми будемо проводити наступний наш семінар вже для керівників. Окремо проводяться семінари для суддів, для тренерів. Окремо проводяться семінари для спортсменів. Тобто це постійна робота, яка ведеться. І, ну, Федерація легкої атлетики України є успішною організацією і продовжує такою бути. Кажуть, що на спорт треба заробити, а потім можна заробляти спортом. Власне, спорт і бізнес. От багато відомих людей, багатих людей могли б спорудити тенісні корти, будувати майданчики, якби якісь були співпраці з владою, дотації. Тому що поки вони вкладуть і все це вибудують, вони потім такі ставлять на теніс, більярд, такі ціни, що воно йде. Вони мають відбити свої гроші, логічно, а люди не спроможні туди дійти. Як тут бути? Тут треба змінювати систему. Це ми можемо повернутися до питання взагалі системи спорту в країні. Радянська система спорту розриває цей зв'язок, вірніше, не дає організуватися тому зв'язку, який йому практично позбавляє можливості підприємницької ініціативи прийти в спорт. Подивіться, є дві протилежні тенденції. З одного боку, попит населення на здоровий спосіб життя росте. І це відображається в тому числі в тому, що кількість фітнес-клубів, якихось от таких от приватних установ, які надають такого роду послуги, вона збільшується, в них є клієнти, в них є прибутки, в них є можливість розвиватися. Це з одного боку. З іншого боку, є спортивні школи, є спортивні секції, ну, такого офіційного спорту, які, ну, в переважній більшості ледь жевріють. Але їм не можна надавати або настільки важко, щоб вони це не роблять, надавати спортивні послуги, заробляти там, де можна це робити, і все. І тобто ми їх практично ставимо або в ранг таких прохачів і споживачів постійних. І в цьому є величезна проблема. І от це не можна змінити просто там якимось там законом про меценатство в спорті, ще щось, про яке зараз багато говорять і повторюють про це як манну небесну, як мантру таку, сподіваючись, що можна оце прийняти і одразу на спорт буде манна небесна падати. Це такий певний самообман. Треба змінювати систему. Треба розуміти, що спорт в світі – це соціально орієнтований, але все ж таки добре організований бізнес. І нам треба це сприйняти і не заважати, а навпаки залучати бізнес в спорт, залишаючи обов'язково державне там регулювання і можливість для незахищених людей – соціально незахищених людей займатися спортом, особливо це стосується дітей. А як вберегти нам хороших спортсменів, тренерів, які, на жаль, через низькі заробітні плати, через те, що вони не можуть тут годувати свою сім'ю, вони втікають або лишають цю справу, або виїжджають просто за кордон? Як з ними бути? Тому що ми втрачаємо багато молоді, талановитої спортсменів. Дійшли до якогось етапу, і все. Скажіть, будь ласка, як на ваш погляд, ми втрачаємо багато талановитих лікарів, журналістів, програмістів, науковців? Це проблема, я зрозумів. Тобто це не є проблема спорту, це є проблема взагалі економіки. Країни, в якій достатньо слабка економіка, в якій є політичні негаразди, в якій триває війна, на жаль. І зрозуміло, частина людей робить вибір не на користь цієї країни. Ну, є й багато людей, які залишаються, незважаючи, вважаючи, що це наша країна, вважаючи, що саме ми відповідальні за неї. Тому мені видається, що проблема такого спортивної імміграції, вона дещо штучна. Вона
вона деякою мірою роздута. Так, так, проблема є, але поклавши руку на серце, мусимо визнати, що наші спортсмени не найбідніша верства населення. В нашій державі, наприклад, виплата за перше місце на Олімпійських іграх, яка держава буде виплачувати переможцю, 125 тисяч доларів. 50% плюс ще половина від цієї суми – це виплата тренеру цього спортсмена. В жодній цивілізованій країні світу нема такої виплати. Більше є в Азербайджані, там десь в якихось… В Європі, в Європейському співтоваристві, в Сполучених Штатах такі виплати набагато менше. Тому, коли ми говоримо про… Зрозуміло, грошей завжди не вистачає. Але коли ми говоримо про державну підтримку спортсменів, ми не можемо оперувати якимось одним показником. Так? Спортсмен, наприклад, збірної команди отримує зарплату від держави, і ця зарплата так дійсно невеличка. І часто засоби масової інформації повторюють, як спортсмен може готуватися на таку зарплату, оскільки вона в середньому десь приблизно 4 тисячі гривень. Але це ж не єдине, що спортсмен отримує. Спортсмен, якщо він – це успішний спортсмен, він, наприклад, може отримувати стипендію президента, яка варіюється там від 5 до 12 тисяч гривень на місяць. Плюс його тренер може отримати. Він може отримувати разові виплати, я називав разові виплати за успіх на Олімпійських іграх, є разові виплати за успіх на чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи. Нещодавно, до речі, стараннями міністерства ці гроші були вдвічі збільшені. Зараз за перше місце на чемпіонаті світу 100 тисяч гривень спортсмен отримує. І, знову ж таки, 50% від суми, плюс до того, 50% цієї суми – це виплата тренеру. Ми витрачаємо близько 800 мільйонів на мільйонів гривень на рік на підготовку спортсменів. Тобто це навчально-тренувальні збори і виїзди на змагання. І ми робили підрахунки, спортсмен там серйозного рівня обходиться державі десь щонайменше близько там мільйона гривень на рік. Якщо взяти на загал. Це серйозні гроші, і за які можна підготуватися. І завжди, знаєте, добре там до нас нема. Але якщо бути об'єктивними, візьміть будь-яку країну, Британію. Нещодавно було оголошення про те, там британські атлети намагалися проводити якусь акцію, привертаючи увагу, намагаючись заробити грошей, такий своєрідний фандрейзинг зробити, щоб заробити гроші, оскільки їм не вистачало. Оскільки будь-які гроші категорії якоїсь завжди не вистачає. Так, високий спорт – це один рівень, а все-таки дитячий спорт і ставка тренера – 1500, певно, що не більше. До 2000 в Тернополі більше немає, який в спортивних школах працює. І він готує, він гартує тих чемпіонів, тому що він шукає з масового спорту в дитячий. Що стосується дитячо-юнацьких спортивних шкіл і цієї системи. Я говорив про зміни в українському спорті, і я не торкався цього напрямку, але це дуже важливий напрямок, який, як на мене, потребує теж серйозної реорганізації. Ми свідомо нічого зараз не започатковували, не робили ніяких таких кроки в цьому напрямку, оскільки ви знаєте, що рік тому було ухвалено достатньо жорстке рішення Мінфіном про припинення фінансування спортивних шкіл з фонду соціального страхування. І протягом цього року відбувався достатньо жорсткий, болючий процес унормування вже фінансування цих шкіл через місцеві бюджети.
Ми, міністерство, тут постійно тримало руку на пульсі, міністерство оперативно реагувало на те, що відбувалося. І треба сказати, що от, за двома невеличкими виключеннями достатньо добре з цим впоралася Тернопільська область. Сьогодні в мене була нагода подякувати і керівництву міста, і області за роботу, яка була зроблена в цьому напрямку. Тепер, коли цей процес практично закінчився, ми зараз готуємо наступний етап проведення реформи спорту. Це реформа спортивних шкіл. Тут є різні думки. Поки що міністерство не визначило детальну стратегію про те, яким має бути, але очевидно, що та система, яка є, вона віджила своє, вона не дає відповіді на виклики сучасності. Тому тут треба змінювати. І в першу чергу зміни мають відбутися в двох напрямках. Це перше, це ментальний. Ми маємо відійти від такого ж споживацького підходу, рахуючи, що нам всі винні, і маємо розуміти, що ми це послуги, які ми надаємо населенню, і вони мають бути належним чином оцінені. І друга складова – це шалена кількість заборон, яка існує в спортивних школах. От не можна там бути старше 23 років, не можна тренерам платити різні зарплати, і тренер талановитий, який творчо працює, і тренер, який, скажімо так, не дуже добре працює, отримують однакову зарплату, нема стимулу якось намагатися щось робити. І оце треба змінити. Є багато видів спорту, в яких існує батьківська доплата. Ми ж не повинні самі себе дурити. Але що відбувається? Навіть там, де ці гроші використовують на користь справі, так, там, то директор постійно ризикує. І це ненормально. Ми маємо це унормувати і зробити можливість і отримувати гроші, і працювати з населенням, надавати платні послуги населенню. От чому доросла людина може прийти в фітнес-клуб і там... Я нічого не маю проти фітнес-клубів, але я сам відвідую і я бачу, що є багато людей, які там працюють фітнес-інструкторами після там двотижневих курсів. Вони дають нефахові поради, іноді навіть некорисні для здоров'я поради, шкідливі поради. І водночас в спортивних школах є фахівці, які могли б надати фахово, але вони позбавлені такої можливості внаслідок цієї забюрократизованої системи. Тобто це замкнене коло треба розривати. Тут це тема, зрозуміло, окремої великої дискусії, яким чином, але змінювати це треба, тут ви абсолютно з вами погоджуєтесь. Аналогічно щодо уроків фізкультури у школі, тому що у селах взагалі уроки фізкультури забрані, припустимо, там чи на математику, чи на українську мову, тому що, на нашу фізкультуру так бігають діти. І також оце, чи треба диференційована фізкультура, ні, збільшувати, зменшувати кількість уроків. Все-таки діти в нас сидять, і от саме як урок фізкультури відбудеться, багато може змінити, як на мене. Абсолютно з вами погоджуюся. І сьогодні, до речі, всі наші зустрічі з громадськістю, ця тема була присутня. Вона присутня постійно в нашому спілкуванні з спортивним активом і з людьми, які долучені до спорту. І тут є, можливо, два рівня. Перший рівень, він такий на поверхні лежить, і він подобається журналістам, він вигідний для того, щоб його продукувати, але, чесно кажучи, як на мене, він не дуже професійний. Це ми говоримо, давайте ми будемо стукати по столу і говорити, неодмінно треба зберегти фізкультуру в школах, от воно було, і так от давайте, щоб воно було, і так воно має продовжуватися.
і обов'язково кафедри фізвиховання в університетах, зберегти і там обов'язкове відвідування цих занять. Ну, але, як на мене, це недостатньо фаховий підхід. Все ж таки, якщо ми говоримо про необхідність збереження, ми маємо говорити і про адаптацію цієї системи до тих речей, які відбуваються в суспільстві, до тих змін, які відбуваються навколо нас. І не можна, ну, вже от зараз, в 21-му сторіччі, коли там діти йдуть на фізкультуру і бігають по асфальту, да? І або після фізкультури йдуть і не мають змоги елементарно прийняти душ, і ми це називаємо фізичною культурою. А є ще таке, що в нас на кафедру фізкультури, хто за залишковим принципом, хто не вступив в інші факультети, йде на що? На трудове навчання, на фізкультуру? Ви згідні зі мною? Що також і в слові «боротьба» може дві помилки зробити? На жаль, такі речі теж існують. Тому ми маємо не просто намагатися зберегти, а от саме тут і є завдання, такого, виклик, який стоїть перед українським суспільством. Ми маємо дати адекватну відповідь на цю проблему і знайти вже більш сучасні підходи до того. Ну, в світі є різні практики. Наприклад, коли, скажімо, школа визначає кілька видів спорту, які розвивають, залучає професійних тренерів, і обов'язковим є не відвідання якогось там уроку фізкультури, шикуй, струнко, там, рівняння, рапорт, потім всі побігли, і потім всі стрибають через коня, потім всі лазять по канату, і все, ну, і все однаково. А кожна дитина може вибрати те, що для неї більш підходить, ближче до по духу, подобається. Але обов'язковим є не просто уніфіковані, а обов'язковим є сам факт відвідування спортивної секції такої, якої подобається. А можуть бути інші підходи. Тобто тут є над чим працювати, є що запропонувати, і зараз от така дискусія, і в тому числі за допомогою нашого міністерства, відбувається. І, мабуть, про приємне, те, що ми чекаємо, тобто Олімпійські ігри 2016. Знаю, нас від Тернопільщини вже двоє в збірні. Які перспективи, тобто які сюрпризи можна чекати, можна так навіть проаналізувати. Приємно те, що маємо і нашого Тугарєва, і маємо нашу Кривицьку. Ваші думки? Україна – потужна спортивна держава. Україна має свої дуже серйозні спортивні традиції. Україна є і залишається однією з найсильніших спортивних держав світу. І я впевнений, що Олімпійські ігри ці Олімпійські ігри також будуть успішні для нашої країни. Зрозуміло, що ті події, які відбуваються, вони все ж таки відбуваються і на українському спорті, який є невід'ємною частиною української держави, українського суспільства. Зрозуміло, що коли в умовах війни важче розвивати спорт, зрозуміло, що в умовах, коли там 7% території української держави окуповано, 20% економіки виведено з українського контролю. Важко і українському спорту. Ми втратили можливість для тренувань в Криму, де багато готувалося наших атлетів. Ми втратили багато спортивних баз і в Луганській, і Донецькій області. Ну, зараз щонайменше поки що. Потужна в Криму якраз була для інвалідів, спорт інвалідів мали також. І не тільки. Дуже багато видів спорту. Ми сьогодні згадували про легку атлетику,
це просто неможливо зараз замінити. Ми змушені зараз проводити значну частину зборів, навчально-тренувальних зборів, підготовки в весінньо-весняний період, саме вже за кордоном, оскільки не маємо альтернатив Криму всередині нашої держави. Це набагато дорожче, відповідно, менше атлетів можемо вивезти. Тому це все, зрозуміло, відбувається. Тому трохи менше буде українська делегація на цих Олімпійських іграх. Можливо, там на там один, два, три медалі ми менше зможемо завоювати. Однак я впевнений, що українські атлети, український спорт потішить українських вболівальників. Ми разом всі будемо вболівати за наших спортсменів і будемо мати привід для того, щоб радуватися і пишатися. Знаєш, а от щодо тих спортсменів, які за обставинами тепер тренують, жили, от, наприклад, наша Маслівець, наш той самий Оберемко, вони в Криму були і вийшло так, що відійшли тепер за збірну агресора. Але вони йшли в лідерах з віндсерфінгу. І знаєш, що дозвіл на Олімпіаду також треба від нас, української змії. Як на рахунок того? Категорично так чи категорично ні? Чи які, як Терези, які в нас є? Національний Олімпійський комітет на своєму засіданні кілька місяців тому ухвалив рішення, що ми не будемо розглядати жодного представлення на надання дозвілу виступати за будь-яку іншу країну на Олімпійських іграх. Це серйозна, жорстка позиція, і ми її будемо притримуватися. Так. Ми зараз. Ну що ж, залишається вам подякувати, що були гостем нашої студії, що розповіли про те, що турбує, що пропонуєте. І нагадаю всім глядачам, у нас в гостях був Ігор Гоцул, перший заступник міністра молоді та спорту України, президент Федерації легкої атлетики України, віце-президент Національного олімпійського комітету. Дякую вам. Дякую за розмову вам. І до нових зустрічей. До побачення. Бачення.